Внаслідок наявності різних типів виробництва в нашому регіоні якісний склад відходів різноманітний, а саме відходи першого класу небезпеки складають відпрацьовані люмінесцентні лампи, що містять сполуки ртуті, відходи неорганічних кислот, другий клас небезпеки, відходи гальванічних виробництва, нафтопродукти – це третій клас небезпеки. А от з побутовими відходами проблема постає дуже-дуже гостро. Ці відходи розміщуються у нас на 26 полігонах в області твердих побутових відходів, займають площу 170 гектар і на багаточисельних несанкціонованих звалищах. А загальна проєктна потужність полігонів 27 мільйонів. Сьогодні накопичено біля 24 мільйонів тонн сміття. Як бачимо, потужність полігонів майже вичерпана, тому постає потреба в будівництві нових полігонів.